здоров'ї. Шестеро людей загинули від вибуху газу у багатоповерхівці. Трагедія сталася о 9:30 ранку у населеному пункті Загорські Далі. У 9-поверхівці пролунав вибух, і 2 поверхи просто склалися навпіл. Серед 5-6 загиблих – дитина. Ще 7 постраждалих у лікарнях, 1 у комі. Просто неба залишилися мешканці 11 квартир. Постраждалим влада обіцяє компенсацію та тимчасове житло. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами, а слідчі з'ясовують причину трагедії. Кажуть, це побутовий газ.